Прокурори області в урочисто-білому та й колегію починають на урочистій ноті. Новачкам присвоюють чини і вони складають присягу вірно служити в інтересах держави та її громадян. Завершують стоячи під гімн України. І далі до буденного. Гроші державі повертаються, конституційні права мешканців захищаються. За це я дякую присутнім зараз здесь, у цьому залі, працівникам прокуратури області. А далі по-жіночому спокійно, але по-прокурорськи жорстко. Інший висновок. Його підлеглим чути не так приємно. Захист інтересів держави органами прокуратури Дніпропетровської області не завжди забезпечується так, щоб було сказано. Є порушення, повинно бути і покарання за це порушення, і повинно бути поновлення. Без перевантаження цифрами конкретні факти. Незаконні будівництво, у тому числі на берегах Самари та Дніпра, вирубка лісової зони, торгівля цілими островами та сільгоспземлями. Все це мільйони втрачених державних коштів і жодного прокурорського втручання. Можна зараз за об'явленою ціною майже 3 мільйони условних одиниць придбати острів або півострів. І це поза увагою жодного з прокурорів. Від справ грошових до справ неповнолітніх. Тут усе аж надто по-дорослому. Серед прикладів – дитячий оздоровчий табір у Дніпродзержинську. Поряд з 900 дітьми утримуються або оздоровлюються 300 дорослих. Немає навіть огорожі. Є зруйнований 13-поверховий будинок на території цього оздоровчого табору. Зараз за цими фактами порушено кримінальну справу, та результат службової недбалості вже наявний. Вчора ввечері 10-річний хлопчисько впав з 4-го поверху. Чудом він залишився живим. В нього приломана кістка, ребра, там, ключиця, стегно. Де були прокурори районів міста? А ще дитячий інтернет-порнографія. Прокурор області навіть називає її адресу. На який сайт ми не зайдемо, ми з вами бачимо рекламу дитячої порнографії, дитячої проституції з адресом міста Дніпропетровськ. Це ж велике лихо. І чому саме це лихо нікого не стосується з прокурорських працівників? Голови поки не летять, але це тільки поки. Як сьогодні урочисто приймали до лав захисників права, так можуть і позбавити прокурорських погонів тих, хто не на своєму місці. Наталя Магда, Вікторія Машкіна, деталі.